6 хвилин прекрасних порад. 2 години чоловічої розмови. Гроші, зброя і технології. Це «Чисто Ньюс» маленька передача про великий візит Зеленського до США. В студії Євген Кошовий і Олександр Пікалов. Welcome to the United States of America. Що? Кажу, полетіли. Довгоочікувану зустріч Зеленського з Байденом переносили кілька разів. Напевно, для того, щоб російські пропагандисти не розуміли, коли саме лити бруд. Але все виявилося значно простіше. Всі чекали настанов від Петра Олексійовича Порошенка. Очевидно, Порошенко справді думає, що президенти України та США будуть дотримуватись його плану. Якого плану? Який? Я запропонував новообраному президентові Байдену під час перших контактів з його командою на початку року. Ну, добре, а результат хоч який з цього плану є? Звичайно. Володимире, це була дуже продуктивна зустріч. Ми підписали чимало двосторонніх документів про інвестиції у вашу країну, про військову допомогу і щодо багатьох інших питань. Абсолютно з вами згоден. Але я маю додати вам іще дещо. Запишіть, будь ласка, мій новий номер телефону. А навіщо? На старий постійно телефонують якісь люди і пропонують якісь плани щодо вашої країни. А. Поради Петра Олексійовича були, як завжди, цінними й очевидними. Встановити добрі особисті відносини довіри з главою Білого Дому. Всі ми знаємо, як Петро Олексійович вміє вибудовувати хороші особисті стосунки буквально з усіма. Хорошо, Володимир, жму руку. Спасибо большое. Обнімаю вас, до свидання. Очевидно, Порошенко думає, що без нього зустріч відбулася би так. На чому ж має зосередитись Зеленський під час свого першого особистого контакту з президентом Байденом? Maybe coffee. Oh, yes, yes. Треба подякувати, що не у всіх колишніх президентів України є відеокамери. Інакше, крім Порошенка, ми би слухали і... Володя, слушай, первым делом, зайди в магаз і попробуй доктор Пеппер. Слушай, просто прекрасное пиво, прекрасное. А, і просьба ще. Можеш заглянути в терячку какую-то? Глянь, у них там реально оранжевая форма такая стильная или нет? А то в 2010-м я так и не зашел. Мне просто Обама говорит, это лишнее. И... Хорошо? Будь здоров. Да. За заявою джерел, зустріч минула у спокійній, хорошій атмосфері. Тим більше їм було що обговорити. Перше, на мою думку, найголовніше – встановити добрі особисті відносини довіри з головою Білого Дому. Це важлива передумова успішності зустрічі. Оце правильно. Що саме? Що він камеру вимкнув. А. Зустріч тривала 2 години, хоча заявлена була тільки одна. А вся річ у тому, що перед зустрічю із Зеленським у президента США була зустріч із прем'єром Ізраїлю, де Байден зміг гарненько виспатися. Yet another chapter in the beautiful story of the friendship between our two nations. Відзначимо, що свого часу зустріч Петра Порошенка із Трампом тривала всього 15 хвилин. Петре Олексійовичу, що ж ви своїми порадами не скористалися, а? Проблема не в Порошенку. Але наскільки ми знаємо Порошенка, він може сказати, що Зеленський спілкувався з Байденом всього 120 хвилин, а ось він провів із Трампом аж 900 секунд.
По життю я невиправний оптиміст. Головним результатом двогодинної зустрічі глав України та США стала дводенна істерика Росії за фактом всеосяжної підтримки Сполученими Штатами України. Так прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив, зустріч показала, що Україна і США дружать не для себе, а проти Росії. На мою думку, Пісков просто не розуміє масштабів дружби всіх цивілізованих країн проти Росії. Владимир Владимирович, Україна почала дружити з Америкою. Ну, як говориться, скажи, хто твій друг, і я скажу, хто ти. Їх друг – Америка. Тобто, виходить, Україна – Америка, а ми, виходить, Білорусь? Підбиваючи підсумки, відзначимо, що це була плідна поїздка. Крім Джо Байдена, Зеленський зустрівся із главою НАСА Білом Нільсеном, главою Пентагону Ллойдом Остіном і главою Apple Тімом Куком. Треба знайти сторінку Порошенка. Нашу. Ну як, там, схоже, є ще поради, що казати Тімові Куку. А крім парочки айфонів від Кука, Зеленський привіз іще договори про спільне будівництво атомних енергоблоків в Україні, розвиток спільної космічної програми, велику фінансову допомогу, а також постачання джавелінів. Як добре, що у нас в Україні є найбільший літак у світі, який може нам все це привезти. Отже, США збільшують обсяг військової допомоги Україні. А Росія збільшує очі та обсяги виробництва жовчі на своєму телебаченні. Це був Чисто Ньюз. Залишайтеся з нами, буде ще багато цікавого. І пам'ятайте, інших повчають зазвичай ті, хто сам нічого так і не навчився. Па-па!